вихідні, наші перші сонячні й теплі вихідні після затяжної цьогорічної зими ми провели з мисливцями. І будемо відвертими, відкрили для себе багато нового. Адже мисливець Українського товариства мисливців і рибалок, він не активіст Грінпісу. Але його любов до природи надійніша і сильніша. Тому що мисливець живе серед нашої прекрасної, багатої природи і кревно зацікавлений, щоб не зникали з нашої землі ні звірі, ні птахи, ні риба. І ось на запрошення голови Президії Ради Сумської обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок Юрія Харченка ми приїхали на Краснопільщину. Юрій Сергійович – мисливець зі стажем. Він полює аж з 1975 року. А що має серед мисливської громади Сумщини високий авторитет, то це ж очевидно. Вже 38 років він очолює Сумську обласну організацію УТМР. Саме ж Українське товариство мисливців і рибалок цього літа готується відзначити 100-річний ювілей з дня створення. І було це аж у 1921 році. У цій місцині біля величезного ставка знаходиться одна з єгерських баз краснопільських мисливців. Ми, діти асфальту, зразу ж взялись за справу – милуватись природою, робити фото і жартома згадувати класиків. А ціль грозить, ми будемо шведу. Мисливців Краснопільської районної організації УТМР очолює не менш досвідчений Олександр Дем'яненко. Наші мисливці взяли справу в свої руки. І разом з ними на всепрохідних мисливських машинах ми поїхали в мисливські угіддя. Весняні польові лісові дороги – це, скажу я вам, не міський асфальт. Жирна чорноземна багнюка летить, як шрапнель, бризками з-під коліс. Різкі заноси, спуски крутими схилами. Трохи так хвилююче. Та ось нарешті ми зупиняємось в затишній лісовій улоховині. Краснопільська районна організація УТМР має у своєму користуванні 63 366 гектарів лісових і водно-болотних угідь. В них мисливці знаходять місця і спеціально облаштовують для тварин і птахів підгодівельні майданчики. Там сіно, віники, ці дерев'яні в'яжемо, а осінню там кукурудзу люди збирають. Зерно, сіно, овочі, віники з гілок, солонці. За нормативами мисливського упорядкування має бути один такий майданчик годівниця на 20 голів тварин. У холодні сніжні зими ці місця годівлі – порятунок для лісових звірів. Мороз не так шкодить звірю, як здоров'ю снігопади. Не може відкопати. Особливо для оленячих косулі, тому що косуля догрібається до землі, щоб лягти. Як вона лягла на сніг, тоді запалення легень і тварина гине. Це дуже тендітна така тваринка, дуже красива. І приходиться, як кажуть, все робити для того, щоб зберегти. Олень, то він крупніший, то може ще добратися до землі, а косулька, бачите, їй тяжко. Да. І оце отакі, як кажуть, підкормочні площадки, майданчики, це спасає, дуже спасає звіря. І ми сподіваємося, що буде нормальний приплод. А таксація ж показала, що нормальна? Нормально, нормально. Є і прирост, є прирост. Звіря, нормально. І все це робиться за кошт наших членів товариства, за їхні членські внески. Ми з держави ні одної копійки ніколи не брали у житті. Тільки з нашої держави ви не дуже візьмете, не тільки ви. Тільки давали державі, особливо в радянські часи, мільйони віддавали на розвиток держави. Справляємося з цими питаннями. Є у нас і корми, є у нас і біотехнія. Так можна робити, розвивати мисливську галузь. І в області, і в Україні.
Якщо хтось думає, що мисливці Українського товариства мисливців і рибалок приїздять, аби постріляти на всі біч, випити горілки, поїхати зі здобичу додому, варто послухати й про ці маловідомі сторони життя мисливців, для яких і ліс, і лісові жителі – це не бездумне хобі, а відповідальність. Отакі годівниці, біокомплекси, солонці і другі біотехнічні споруди у нас є у кожній районній організації. Для звіря на сьогоднішній день при нинішніх морозах і нинішній погоді потрібна підгодівля. І цю підгодівлю займаються наша єгерська служба і окремі члени товариства, активісти організації. Оце все робиться руками наших мисливців, заготовляється в основному руками наших мисливців, які відпрацьовують трудову участь. І раніше, там, в 30-х, у 20-х роках, коли тільки наша організація почала свою діяльність, значить, був такий девіз – прежде чим взяти, вложи. І оці наші мисливці в обов'язковому порядку повинні відпрацювати 3 дні трудової участі, заготовити. Ну, а що, каже, ми закуповуємо за гроші корма, особливо зернові, тому що їх не вирощуємо. А сіно косять, зараз сінокосів дуже багато. А окрім вас, хто ще підгодовує тварин? Значить, да, підгодовує. У нас є в області державні мисливські господарства. Суми, державне мисливське господарство, приватні господарства, Лебідь, Низи. Ми являємося користувачами своїх мисливських угідь. Значить, що касається нашої території, то ми займаємося цими всіми питаннями. Значить, вся біотехнія, що таке біотехнія? Це всі споруди, які строються і будуються для того, щоб полегшити життя диких тварин в дикій природі. Ставимо солонці, вложимо в солонці там лікарські засоби для профілактики. Скільки і чого можна вполювати у мисливський сезон, визначають в лютому, коли спеціально підраховують кількість звірини у лісах. Полюють люди, як у лісі, по ліцензіям. Перед тим, як полювати, десь у лютому місяці кожного року, наша, ну, всі мисливські господарства проводять облік диких тварин. Потім, криця, вже підраховує мисливствознавець і всі користувачі мисливських угідь підраховують, криця, прирост дичини і відсоток, який можна певний відстріляти. На кожний вид тварин, значить, є свій відсоток добування. Значить, потім вже подаються ліміти на затвердження, затверджує ліміти Держагентство лісових ресурсів і департамент екології, то Міністерство екології. Потім отримують цей ліміт, ну, це небагато, кажеться, тих звірів, допустимо, 5-10 косуль, там 10 кабанів, ну, косики, як нарахують. Ну, звіря небагато, а желаючих його добути, я думаю, збільшується кожен рік, да? Звір є. Полювання – це азарт, це нагорода мисливців за їх працю, що вони трудилися літо, осінь. Зберігали. Да, зберігали. Я думаю, що це праздник для кожного мисливця. Для мисливців ліс будь-якої пори року як відкрита книга. На останніх клаптях зимового снігу, який ще не поплавило весняне сонце, вони легко читають всі сліди лісових мешканців та розповідають про проблеми, які непокоять мисливську спільноту УТМР не тільки Сумщини, а всієї України. У нас мисливський квиток видавала наша організація. І з 21-го року, як тільки вона створилася, військові були господарства мисливські і «Динамо». Оце 3 організації, які видавали мисливські квитки. Коли ввели посвідчення мисливця і контрольну картку, значить, наш квиток став, як кажуть, другорядним. Він дає тільки пільги нашим членам товариства, там на отримання карточки відстрільної, на отримання ліцензії, проче. А ми платимо, криця, на сьогоднішній день державне мито і отримуємо контрольну картку. У нас сьогодні на обліку мисливців, які мають зброю, десь більше 20 тисяч. А наша обласна організація наліковує, значить,
6,5 тисяч свиним товариств, які займаються цим біотехнією, заготовкою, проче-проче. Остальні палець о палець нічого не б'ють. Вони заплатили гроші, приїхали, кажеться, купили ліцензію, постріляли і поїхали. І більше їм нічого не треба. Я вже казав Віктору Петровичу Сігринцю, колись на зустріч, що Віктор Петрович, зараз йде полеміка, значить, зробити зміни і доповнення до закону України про мисливське господарство і полювання, що треба внести агентством лісових ресурсів. Питання, що кожен мисливець повинен бути в якомусь клубі мисливському. Незалежно там українського товариства мисливців, рибалок, динамо, чи любий клуб, чи приватний клуб. Ну він повинен, кажеться, бути в тому клубі і вносити якийсь внесок в природу України. В її зберігання. І зберігання, понимаєте? Ну не можна так тільки пользуватися, стріляти і нічого не вкладати, понимаєте? Цього неможливо. Наше законодавство, бачите, теж палки в колеса ставить. Вольєрним господарством не можна займатися з гуманних цілей. Оці псевдоекологи піднімають питання і полювання закрити, і закрити, кажеться, натаску і притравку мисливських собак. Якщо були ці вольєри, ми б, кажеться, порозводили і оленів, і кабанів, і птицю там і фазана, ну, в кого яка можливість є. І на нашій землі, на цій прекрасній, світущій, можна, кажуть, рай зробити, тільки треба трошки у мозгах що-то мати, і бути патріотом України, а не тільки на свій гаман працювати і в офшори відвозити. Далі наш шлях пролягає повз болотисту місцевість. Таких місцин, майже таємних, у природі все менше. Мисливці розповідають, плуги сільськогосподарської техніки аграріїв безжально розпахують і ріллю, і те, що не рілля. І луги, і видолинки, і яри, і балки. А для мисливців їх, навпаки, дуже важливо зберегти. І для лісової фауни, і для диких пернатих – це місця відпочинку, годівлі, виведення потомства. Тому навіть у таких важкодоступних болотяних чагарниках мисливці облаштовують звірині їдальні. Наші мисливці – в основному нормальні, порядні люди, любителі природи, які ще, як кажуть, живуть традиціями тих часів. Особливо я люблю цитувати Івана Сергійовича Тургенєва, що мій сусід був охотник, а стало бути прекрасний чоловік. Понимаєте? От, а були у нас оці наші ветерани, на жаль, вже їх немає, значить, покійні. Ці люди, дійсно, що на них треба і рівнятися, що це були природолюби, це були господарі мисливських угідь. І вони шкоди ніколи не робили. І лишнього ніколи не брали ні від природи, ні з лісу, ні від ставка, ні від річки. Знай міру. Добували те, що, кажеться, положено добуть, посиділи там, наварили юшки, поспівали, посиділи, поспілкувалися і поїхали. Понимаєте? І ми приветствуємо цих людей, які іменно отакого складу. У майже безлюдному селі мисливці Краснопільської районної УТМР вантажать у свої автівки ось такі чудернацькі пристрої. Це гнізда для диких качок. Протягом зими мисливці їх будують з сітки і соломи, а навесні встановлюють у місця гніздування пернатих. В них качки зможуть спокійно висидіти своє цьогорічне потомство. У наших лісових мандрах Краснопільщиною ми слухали від багатьох мисливців, що їх турбує і що їм болить. Це й все зростає чи браконьєрство. І зміни в адміністративному устрої районів і області, після яких не зрозуміло, як же будуть визначатись мисливські угіддя. І про загальне ставлення. Тут ми вживемо загальне слово «держави» до громадських організацій мисливців. І нашу традиційну каву для розмови ми заварюємо цього разу в похідній мисливській традиції. А на столі, як завжди до кави і до цікавої розмови, смачнезний, з різними смаками, екологічно чистий сир від нашої місцевої торгової марочки «Оберег». Юрій Сергійович, сьогодні ми в ваших угіддях, і в цьому році Українське товариство мисливців і рибалок 100 років відзначає, величезна дата, да. Ціле століття. І не віриться. Да. Розкажіть про ваше життя-буття. Наша організація існує з 10 липня. 21-го року, яка заснована академіком Аверіним Віктором Григоровичем в місті Харкові, тодішній столиці України. Значить, і вже 100 років, 10 липня, як доживемо, дай Бог, будемо відмічати 100 років нашої організації. Наша Сумська обласна організація існує з 24-го року.
Значить, одним із перших голів районної організації, тоді було «Бусор», вона називалася, значить, був пан Литвиненко, чи товариш Литвиненко. Значить, одним із видатних голів в 20-30-х роках після Литвиненка був Луньов Микола Ілліч. Значить, працював до 33-го року. Значить, в ті роки наша організація, значить, мала свої ставки, розводила малька риби, займалися відловом риби. Були, значить, рибаки трьох категорій – удочники, ятірщики і сіточники. Сіточники і ятірщики, значить, ловили рибу по договору і здавали рибу в кооперацію, тобто продавали державі. І платили різні членські внески. Удочники, як кажуть, любителі по сьогоднішній день, вони нічого не платять, як кажуть, ловили так безкоштовно. Значить, організація в ті часи, в 20-ті роки, займалася і розведенням там і дичини, домашніх тварин, кролів там держали, утят. І це було підспір'я, кажеться, економічне і фінансове для розвитку господарства мисливського і рибальського. Значить, пропрацювала ця організація до 33-го року. Ну, в 33-ті роки, коли це було мракобісся в нашій державі, ця організація перестала існувати, і до 46-го року цієї організації практично не було. У Сумах, значить, розпочала роботу наша організація в 47-му році. Значить, у нас було багато керівників, видатних людей, значить, голів обласних організацій і районних організацій. Один із голів обласної організації, Герой Радянського Союзу, значить, Іванов Петро Платонович. У Шостинській районній організації працював Герой Радянського Союзу Багацький Єгор Петрович. Це виходець із Покровки Краснопільського району. Значить, у Конотопі був Проша Василь Васильович, теж полковник сам, значить, відставний воєнком, учасник війни. Значить, працював Бережний Євген Васильович, Люсін Ігор Володимирович, який, значить, збудував наше приміщення адміністративне, де ми зараз знаходимося. Ну і був до мене, робив головою обласної організації Трофименко Віталій Григорович. Ну, дуже передні люди, і люди, які займалися, як кажуть, організаційними питаннями і вели добре мисливське і рибальське господарство. Навіть в ті часи, значить, в 60-ті роки, значить, наша організація збудувала базу в Низах. Зараз де Лебідь, то, значить, наша була база. В 70-х роках при партії ту базу у нас, як кажуть, відібрали і зробили там базу для працівників обкома. Там були дачі і прочее, прочее. Зараз вона в приватних руках. Це господарство Лебідь. Значить, наша організація 20 років, значить, мала в оренді Косівщинську водойму. Ми не тільки Косівщинську, були водойми і Уралова в Конотопському районі. Поки не вийшов указ, що ці всі водойми, як кажуть, позабирати і прекратити з нами всяку діяльність. Ми хотіли пролонгувати договір із Хімпромом у 87-му році. Ну, Хімпром з нами не захотів його пролонгувати. На сьогоднішній день це водойма, кажуть, під, криця, екологічна катастрофа там уже. Це, криця, районної ради, районної адміністрації Сумського району. Ну, коротше, цю водойму превратили вже, криця, у помийне відро, на жаль. Значить, на цій водоймі у нас стояла база, де зараз ресторан «Козачок». Значить, у нас була риболовна база. Стояло 100 човнів наших у Воровській, у Тимирівській човні, і сотня десь човнів приватних наших мисливців і рибалок, які завжди виконували трудову участь, красили ці човни, ремонтували. Значить, у рік ми заробляли Косовщинську водойму до мільйона малька карпа. Не стало цього Косовщинської водойми у нас, значить, ці човни пороздавали по районам, осталися ми, як кажуть, без води. Хотіли ми взяти водойму ось Грузна в Краснопільському районі, вроді нам і давали добро. Я туди, значить, ось із краснопільськими хлопцями і гірями завезли туди пеньки, зробили бунгало, зробили там столики, привіз 6 машин піску річного, наняв грейдер, зробили пляж.
Ну, були деякі діятелі у Краснопіллі, один із заступників голови районної ради, який сюди палки в колеса нам ставив. Коротше, прийшлося туди зняти якоря і піти. По сьогоднішній день та водойма теж віддана на откуп браконьєрам. Ми на сьогоднішній день теж думаємо звернутися і до голови обласної ради, і до голови обласної адміністрації, щоб цю водойму якось закріпити за районною організацією, як заповідний фонд, щоб ми її охороняли, і люди мали змогу коритися там і рибалити. Члени нашого товариства, які сплачують членські внески, ці гроші йдуть на заробок, на охорону. І було б і природі б хорошо, і людям хорошо. На свій сором я також думав, що мисливці – це люди, які тільки приїхали і пополювати. А те, що ми сьогодні побачили, що це люди, які дійсно збирають, зберігають і природу, і тваринний світ, відкрили Америку. Відверто. Полювання, як це кажуть, це вдячність природи за вкладання в її розвиток для мисливців. Більше ми працюємо над тим, щоб криться розвести, зберегти державний мисливський фонд. Це наша першочергова задача. Ну і боротьба з браконьєрством. На жаль, браконьєрство процвітає не тільки в Сумській області, а по всій Україні. Одні люди, як кажуть, із нищети, що нічого їсти, там селяни якісь вийшли, добули того кабана, чи косулю, чи оленя, чи того зайця. А другі, як кажуть, жиру казяться. Приїжджають, криться, на шикарних автомобілях із дорогими карабінами, із тепловізорами, із нічними прицілами і стріляють. Потім, як кажуть, ще хвастаються, що в мене 500 кілограм м'яса, в мене там 200 кілограм м'яса в морозі. На що воно тобі нужно? Була група профілактики, проводили заняття із мисливцями, хто там десь проштрафився на браконьєрстві. В общем, цих приводили до порядку. Ну, в общем, робота кипіла. Значить, дідів цих уже, на жаль, немає. Молодежа, кажуть, приходить, прийшли, кажуть, здали ті екзамени, це посвідчення отримав, і більше його нічого не цікавить. Значить, вся робота, увесь тягар по охоронних оцих мероприємствах, по підгодівлі диких тварин, це лягає іменно на єгерську службу, як на нашу, так і на єгерську службу других користувачів. А ці десь так, як кажуть, вольні стрілки. Прийшли, постріляли, горілки попили, поїхали. А вони повинні щось вносити в природу. Взяли, внесіть. Внеси, потім візьмеш. Да, потім візьме, да. Такі горе-мисливці, вони, навірно, формують оцей імідж, да? Да, що да, не, да, да, люди так і думають, що це ж всі такі. Юрій Сергійович, да. Так, а от дивіться, ви 36 років от вже в цій якби сфері працюєте, знаєте, як було до цього, які дійсно корисні справи роблять мисливці для розвитку мисливської фауни і птахів, і зариблення. Зараз змінилась конфігурація районів. Як тепер буде з мисливськими угіддями? З цього питання у нас була проблема в Буринському районі. Значить, там теж піднімали питання, що ви вже ніхто, мисливські угіддя вже в ОТГ і прочее, прочее. Я звернувся із листом, зверненням до голови президії Всеукраїнської ради Українського товариства мисливців і рибалок Шуляра Миколи Степановича, і він із юристами не дав відповідь, що ОТГ на сьогоднішній день не впливає на ці мисливські угіддя. Мисливські угіддя, як надала обласна рада, не ОТГ, згідно закону України про мисливське господарство полювання, надає у користування мисливські угіддя обласна рада. Понимаєте, а багато на сьогоднішній день таких і первинних організацій кричать, от у нас ОТГ, ми хочемо своє зробити, їх там 10-15, що, а як ви будете робити? Мисливське упорядкування треба зробити, це ж здорові гроші треба положити. Транспорт треба заправити, заробітну плату єгерському складу треба. І вкладати в 1000 га, згідно закону України про мисливське господарство полювання, в 1000 га определену суму коштів. Це на корма там і проче. Де ви їх візьмете? Вони ж думають, це так, ми хапнули, нікого не пустимо, тут не сумчан, нікого, ми тут будемо царі і боги. І я задаю питання людям, ви знаєте, чого колись пала Київська Русь? Тому що ці князьки удільні, вони, кажуть, кажуть собі закупорився, там, законопатився в своєму... Роздерибанили. Приїхали, кажуть, умні монголи, роздерибанили всю Русь і сіли на 300 років. Треба об'єднувати це діло, треба, кажуть, наоборот,
розширяти, кажеться, ці організації, щоб вони мали можливість і фінансову, і економічну. Права їм давати. Так, да, і права давати. І що ви це задали питання про мисливські угіддя? Так, да, на сьогоднішній день у нас мисливські угіддя надані до 22-го року. Значить, до липня 22-го року. Я звертався, значить, при каденції токаря Володимира Миколаєвича, значить, із проханням зробити зміни і доповнення до рішення 17-го року, щоб продовжили нам термін на 15 років. Ну, обрали токаря, зараз Федорченко Віктор Михайлович, я звертався до Федорченка. Була земельна комісія. Земельна комісія, значить, токар голова. Ну, підняли питання юрист. От треба тільки по закону, 22 стаття, значить, робити, ходить по всіх дворах і по всіх цих користувачах земельних ділянок, брати листи узгодження. Ну, лісові, то ми прийдемо до Чигринця, прийдемо до лісників, там якось ми порішаємо питання. А польові, як той в Америці, той в Африці, той десь на Канарах, той умер, той ще десь забіг. А некоторі не хочуть зовсім балакати, ми не хочемо, ми тут царі. Понимаєте? І коли оці землекористувачі, ну, я не скажу про всіх, ну, є такі люди, коли закінчується збір урожаю кукурузи. Раніше ж було із центра, убирали, і по боках, щоб звір мог, розійтись. А зараз убирають із боків у центр. Значить, докашують посідню загонку, всі там свині бідні, згорлені сидять, ждуть, як їм вискочить. І ці всі латівкудісти, не всі, кажуть, ну є такі люди, я не хочу всіх якось образити. Сидять з карабінами на тому комбайні, стріляють цих свиней. Я прийду до нього, він, звісно, мені не підпише свої бумаги і не дасть можливості продовжувати, ведення мисливського господарства. І от ми звертаємося ще раз до депутатів обласної ради, що дійсно треба піти по цьому шляху, зробити зміни і доповнення, як зробили Вінницька, Тернопільська, Кіровоградська і багато областей. Тобто приклади вже є? Звісно, є. Ну, нам предложили, щоб згідно з 22 статті, щоб зібрали оці листи погодження. Я розробив, значить, оці листи, значить, вони у нас є, значить, звернулися у Держгеокадас, щоб нам дали, як кажуть, інформацію про користувачів земельних ділянок. Чи дадуть, чи не дадуть, це кажуть, можуть і не дати нам цю інформацію. Ну, ходить, як кажуть, це хождення по мукам. Понимаєте? На що це робити, як можна, кажеться, без вреда для всіх зробити, кажеться, продовжити термін і дати можливість оцим, кажеться, людям працювати. Тим паче, що організація вже існує 100 років. Одна із наймасовіших, найстаріших організацій в Україні, громадських. Ми сьогодні їздили і бачили, як важливо, щоб було болотце, щоб був очеретик, щоб була якась така, ну, схованка, да, для тварин, для птахів. Ремізи називаються. Для гніздування, там, для виведення потомства. Сьогодні ми бачимо, як розпахуються і яри, і балки, і луга, і все підряд. Ми наступаємо на природу, не природа наступає. Як з цим боротися? От як у вас складаються стосунки от іменно з користувачами земель? І та ж сама хімія на полях. Задав питання працівникам екологічної інспекції. От кажу, ви ж ушнипились, кажеться, перевірку робити тільки мисливців. Одні мисливці тільки у вас на виду, вони тільки користувачі, і більше ніхто природою не користується. А що ви, кажу, не дивите за сільгосп виробниками? Яку хімію вони пруть. Уже мишей немає, вже витравили все буквально, що немає мишей. Уже лисиць нема, тому що лисиця мишу з'їла, вона здохла. Понимаєте? Мій мисливствознавець, головний заярний Микола Олександр, каже, я їду колись часів у 4, і глядь, заяць ті ж ночі, по ночам бризають. Да. Каже, глядь, вискакує заяць, увесь каже в хімії, обтрашовувався і побіг. Що там буде, понимаєте? І ніхто нам нічого не розказує, і ніхто нам не підзвітний. Він користувач земельних ділянок, тобто побрали оці паї, він що хоче, там і робить. Вже дороги, польові дороги поперепахували, щоб проїхати корма, привезти людям до годівниць, там солонці зробити. Неможливо, тому що все перепахано. Пахаються болота, пахаються луга, пахаються, уже яри пахаються. Усе не вистачає, розумієте, не вистачає. Скоро ці села, кажеться, вони вже доживуть, розваляться, вони їх викорчують і там кукурузу посіють, і соняшник. У нас більшої культури немає. Раніше ж було в ті радянські часи, була сівозміна. І попробуй якийсь голова колгоспу, значить,
посіяв в одну лунку ту саму культуру, і обкрився з партії, з роботи, там ціле ЧП було. На сьогоднішній день хімію пруть 20 років, то скільки можна її перти. І саме головне, що купують саму дешеву хімію, там китайську. От, саме страшне. Саме дешевшу. А вони, та ну що ж, Юрій Сергійович, у них гроші є, вони любий сертифікат куплять, у них все... Криться хорошо. А то, що вони гублять природу, вони завтра піднімуться і поїдуть з України на Канари, там, на Кіп, куди хоч, в Австрію. І останеться тут не земля, а один попіл. Уже криться біоцинозу немає. Вже немає одноклітинної тварини чи букашки, починає там от клопа і качає мишу. Одна хімія, розумієте? А должен бути черв'ячок там і все, що криться, робить і гумус. І, ну, природа є природа, розумієте? До цього теж треба, як кажуть, прислухатися і дивитися. Нельзя криться тільки робити для себе, щоб було тільки мені хорошо, а після мене хоч потоп. Ми повинні криться оставитися після себе щось красиве, щось хороше. І от на сьогоднішній день я борюсь за ці за продовження терміну мисливські угіддя, який каже, та коли Юрій Сергійович вже наїсться, коли він нажреться. Я вже наївся. Я можу писати мемуари, я вже багато і полюю, і рибачу, і готовлю, як говориться, на природі. Я люблю, як говориться, мисливську рибацьку кулінарію. Я не для себе це прошу. Якщо ми підемо листи узгодження брати у користувачів, один підпише, другий не підпише. Це шахматна доска. От тут можна, тут нельзя. Хто ж буде криться вести мисливське господарство там, де вони не підписали? Вони ж не будуть вести, не будуть. Ну, це, як кажуть, просто вікно для браконьєрів. Ніхто ж його охороняти не буде, ні наша організація, ні управління лісової мисливського господарства, в них свої є. А це просто бросове буде, як кажуть, резерв. А в резерві, як кажуть, що хочеш, то й твори. Як у нас зараз на Косовщині. Воно нічейне, сітки стоять. І порядку там нема. Порядку там нема. Багато хочуть і мисливські гіддя хапнуть, як кажуть, на шару, на дурняка, на все готове прийти, забрати краще. І у нас ще і Верховна Рада теж підіграє в законах. Закони такі драконовські, що не можна, допустимо, вирощувати у вольєрах дичину. А що не можна? Значить, є закон про жорстоке поводження із тварин. Ну, ми ж не жорстоко поводимо, ми розводимо і випускаємо, розумієте? Ну, не дозволяють. Значить, багато палки в колеса ставлюють і по собаківництву. Тож неможливо натаскувати собак там на підсадному звірю. Да. Ну, а псевдоекологи хочуть, дійсно роблять усе, щоб закрити і все, і полювання, і взагалі розвалити мисливську галузь в Україні. Чого вони це роблять? Тому що на Заході мисливство почитається і керівництвом цих держав. І це гордість, це культура кожної держави. Ми були на з'їзді асоціації користувачів мисливських угідь, нам показали світлини, значить, з Австрії. Значить, День Святого Тріфана. Несуть оленя, несуть там кабана, жарять на вертілі. Приїжджає прем'єр-міністр держави, приїжджає духовенство, приїжджають керівці мисливці. Ну, це свято. І люди дають можливість людям розвиватися. У нас не можна, заборонено і прочее, прочее. А що вони, керівці, так роблять? Тому що відток мисливців на Україну іде здоровий, тому що в нас на Україні дешевше полювання, ніж на Заході. І ті люди, щоб не було відтоку мисливців із тих країн, вони дають гранди нашим псевдоекологам. Ці тут галасують і кричать, що треба все закрити, все криться прикрити і прочее. Мисливців ці криться порозганяти. Ну, я хочу задати питання їм усім. Ви ж м'ясо їсте, курицю їсте, свинину їсте, і телятину, там, говядину, і в'яловичину їсте. Вона ж теж хоче жити так, як і дика хоче жити. Тоді зовсім не треба м'ясо вживати, а їжте капусту і огурці. Не було б цих палок, тут би, криться, вже бігало скільки звір'я, як, наприклад, проїжджаєш Польщу, там, Чехію, другі західні держави, що їдуть там у потязі і розказують, там стадо коз, там стадо свиней, там оленів і прочее, прочее. Воно повинно бути в нас. Природа якось сприяє розвитку мисливського господарства і всього. На наших землях, якби нормальним людям ця земля попала, це був би рай на землі.
Одним словом, треба працювати всім, щоб наші внуки, правнуки, да, зайця і косулю не на картинці і в кіно, а ще живого. Це все наше достояння, як кажуть, нашого всього українського народу. І треба зробити так, щоб і та лисичка бігала, і та мишка має право на життя, і та букашка, і все воно повинно жити. І дичина те ж саме. То, що ми робимо, наші, криться, і єгерська служба наша, і наші мисливці, і члени нашого товариства, значить, займаються цим питанням. У нас в Сумській області більше 20 тисяч мисливців, які мають зброю і полюють, мають посвідчення мисливця. Значить, поки цього посвідчення не було, це ввів Міністерство лісового господарства в свій час, ввело цей документ. Значить, право на полювання давав наш мисливський квиток. Усі були лісники, всі були члени нашого товариства, або військового товариства, або товариства «Динамо». Зараз ввели це загальнодержавний документ посвідчення мисливця і контрольну карточку. Значить, людина, яка стоїть членом нашого товариства, вона відпрацьовує трудову участь, щось плоти там робить. Ці прийшли, заплатили там копійки мито. І все. Приїхали, купили ліцензію, вони поняття немає, що таке заготовить війник, що таке взяти косу, накосити сіна, там буряка того привезти. Вони далекі від цього. Користувачі, да, просто чиєї праці. І саме головне, що на цих полюваннях бувають люди багаті. Багаті люди. Чим багатше, тим пальці веєром. Приїхали, постріляли, гроші заплатили йому там 1000, 2000, 3000, це для них не гроші. Понимаєте? Я вже казав Віктору Петровичу Чигиринцю колись на зустрічі. Віктор Петрович, ви ж там до агенції лісових ресурсів поближче, вони ж там законодавчу базу пишуть, це зміни до закону України про мисливські господарства і полювання. Кажу, підніміть питання, що дійсно треба зробити зміни, внести пункт, що всі мисливці повинні бути членами якогось товариства. Не обов'язково, кажуть, це наше українське товариство мисливців і рибалок. Любої структури, ну, щоб він зобов'язаний був вносити у природу свій внесок. Раніше, ну, це в 20-х, 30-х роках був такий плакат написано: «Прежде, чим взять, внесі». І ці ще наші батьки, діди, яких уже царство небесне немає. У нас дуже хороша команда була ветеранів при Сумській міській і обласній організації, і в районних організаціях. Люди ще того покоління, як кажуть, радянського, готуємося зараз святкувати наше сторіччя, хочемо випустити буклет із нашими світлинами, наших попередників, які робили до нас, наших людей, мисливців, хто вкладав свою працю в розвиток мисливського господарства. Ми піднімаємо наші філіжанки з кавою за сторіччя Українського товариства мисливців і рибалок. А дух палаючих у багатті дров і аромат наваристої страви нестримно кличе нас до розкішного обіду. Мисливська кухня, я вам скажу, це особлива територія, куди зась наймудрішим жіночим вказівкам. Краснопільські мисливці чаклують біля багаття, готуючи справжній кулінарний шедевр. Пообіцяли пригостити нас шурпою. А це страва, де біля казана священно діють тільки чоловіки-мисливці. Але не будемо наганяти на вас і на себе апетит. Повірте на слово, шурпа була розкішна, шедевральна. А під шурпу – мисливські байки. Ось такі. Мисливці 7 годин йшли по сліду клишоногого єгеря, бо думали, що то ведмідь. Бобер, побачивши мисливця, впізнав на його голові свого зниклого минулої осені діда. Чи таке? Зустрілись двоє мисливців. Ну, як полювання? Та ось, їжаків добув. Їжаків? Так, їжаків. Жінці на комір, а тещі на устілки. І так нам було душевно в щирій мисливській компанії, що не хотілося думати, що десь там робочий тиждень, ковід. І тішила нас одна думка. Після зими неодмінно приходить весна. А після трудових буднів обов'язково будуть вихідні.